Близько 10 років тому мешканці цієї багатоповерхівки заварили та закрили внутрішньопід'їздні сміттєпроводи. За словами місцевої жительки пані Зінаїди, через них у будинку стояв постійний сморід. Після цього мешканці багатоповерхівки виносили сміття у баки, що знаходяться поруч. Втім, зараз, коли майданчик для збору сміття почали облаштовувати біля їх будинку, вийшли на акцію протесту. Кажуть, тепер до них під вікна своє сміття виноситимуть жителі сусідніх будинків, а до квартир повернеться постійний сморід. Там менша територія. Дивіться, де лавочка. Це що? Діти під носом, то це як це так? І ми оце встали тут трошки на дибі. І ці, дивіться, на колодці тут один за одного будуть проломлювати. І що воно буде? Буде без кінця, це і води нема, тепла нема. Після спілкування із представниками міської ради, мешканці та влада таки дійшли згоди. Баки встановлять у спеціальних сміттєвих камерах у кожному під'їзді. Хочемо зазначити, що такі питання перед тим, як закривати сміттєпроводи, потрібно вирішувати спочатку питання влаштування сміттєзбірного майданчика для того, щоб не порушувати інтереси інших співвласників. Співвласники багатоквартирного будинку 38 А і Б готові відкрити власні сміттєкамери. Готові відкрити власні сміттєкамери для того, щоб розмістити контейнер і користуватися, як користувалися раніше. Тому, в принципі, з приводу цих будинків ситуація вирішена. Зараз ми пропрацьовуємо безпосередньо з будинком номер 38, і потім будемо займатися з будинком номер 40.